Зошит, ручка, пенал, щоденник, обкладинки, шкільна форма, взуття. Пандемія вплинула на систему освіти України, але, як запевнило у профільному міністерстві, з 1 вересня діти точно розпочнуть навчання за партами. Тому батьки переймаються питанням, як же підготувати та налаштувати дитину до школи. Тетяна – мати двох хлопчиків – Дмитра та Матвія. Розповідає, підготовка старшої і молодшої дитини значно відрізняється. Зазвичай батьки кажуть, ой, знову ця школа, несуть негативну емоцію. Я вважаю, що все-таки школа – це свято, тому що кожен день дитина дізнається щось нове, вона спілкується з друзями, в них відбуваються якісь вечірки. Крім того, що вона ходить, навчається, там здобуває знання, вона ще й формує і розвиває свій емоційний інтелект. Тетяна ділиться з нами, що підготовку до школи розпочала ще влітку. Залучала сина Матвія до творчих і спортивних завдань. Буквально ось в неділю Матвій, якому 8 років, повернувся з спорт-бізнес-кемп. Вони піднімалися на Говерлу. І я думаю, що після того, як він піднявся на Говерлу з командою, то школа вже йому, в принципі, буде по плечу. Психологи наголошують, що під час підготовки дитини до школи треба враховувати три аспекти його зрілості. Інтелектуальний, соціальний та емоційний. Для того, щоб у ребенка не було психічного напряження, для того, щоб він був спокійний, для того, щоб успокоїлись родители, в першу чергу должен бути сохраняться баланс між робочим процесом і отдыхом. Второй момент. Когда приходят в учебный год, родители должны внутренне сами быть готовы говорить о том, что здорово поддержать ребенка, ты идешь в школу, ребенок тогда настраивается. Аби бути готовими до 1 вересня, вирушаємо у шкільний шопінг. Першою справою ми завітали до магазину одягу, де мати Матвія почала обирати штанці майбутньому другокласнику. Ціни на шкільну форму однакові для будь-якого віку – від 850 гривень до 1200 гривень. Діти хотілося з резиночками, великий вибір на зріст 134, десь, так? Далі переходимо на взуття. Тут, звісно, очі розбігаються, але мати підходить до вибору шкільних кедів, кросівок з холодним розумом. Ну тут добре, коли буде осінь і коли потрібно буде перевзуватися. А у нас вже на перевзувачки є. Воно перфорівано, не буде жарко. Нам чисто, щоб на вулицю по калюжам пройтись можна було. Я думаю, є ще таке. Це шкіра, повністю шкіра. Для молодшої школи з взуття переважно обирають туфлі класичного варіанту та макасини. В середньому їхня ціна від 600 до 800 гривень. А старші вже вибирають за своїм бажанням. Вони хочуть кросівки або от такого плану, як сліпони, макасини. Тут коштують в районі 1400 гривень, тому що тут повністю шкіра йде. У магазині асортимент на будь-який колір та смак. Цей пакунок обійшовся Тетяні у 1400 гривень. Далі треба обрати рюкзак. На ринку можна зустріти різні моделі портфелів та рюкзаків. Ціна коливається від 500 до 1100 гривень – це за ранці. І від 500 до 2000 гривень – за рюкзаки. Якщо ж порівнювати ціни з магазином, то вони значно відрізняються. Середня ціна рюкзака – від 1000 до 1500 гривень, хоча можна натрапити і на знижки. Та обов'язково треба не забути про канцелярію. Ціни на шкільне приладдя різне. Можна придбати щоденник і за 15 гривень, і за 200. А за обкладинки для підручників подекуди доведеться віддати від 50 гривень. Тепер складаємо всю суму разом, і виходить, що у 2021 році на шкільний кошик в середньому прийдеться витратити на шкільну форму – 1100 гривень. Взуття – 800 гривень, рюкзак – 800 гривень, щоденник вам обійдеться – 50 гривень, канцелярія – 700-800 гривень. Це порівняно на 1000 гривень менше, ніж торік. Головні поради батькам – купуйте оптом та готуйтеся до школи заздалегідь. Наталія Чинталян, Сергій Кривощок. Правда тут лайв.
Мене звати Макс Сербін, і я хочу, щоб ваше життя було кращим. Отже, не гаємо часу, переходимо на YouTube-канал «Правда тут», підписуємось, ставимо пальці догори і пишемо приємні коментарі. І, звісно, насолоджуємося корисним та актуальним матеріалом.